Усе потребує заміни. Чиновники впевнені, причина частих проривів тепломереж – застаріле обладнання. Його повна заміна обійдеться в 10 мільярдів гривень. Це близько 90% поточного бюджету Одеси. Крім того, директор комунального підприємства теплопостачання міста Одеси Анна Познікова зазначила, що проект робіт на найближчі 10 років вже готовий. Він чекає погодження в Міністерстві енергетики. Чим раніше з'явиться фінансування, тим швидше працівники розпочнуть роботи. У нас є вже офіційні підрахунки, які проведені в рамках схеми теплопостачання розробки. Сума складає для заміни комунікацій, які знаходяться в такому досить плачевному стані, потрібно 10 мільярдів гривень.